друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Мати російського контрактника звернулася із закликом після того, як її син повернувся з війни на Донбасі. Далі мовою оригіналу. Утро. Я не можу молча сидіти і дивитися на це все, то, що твориться. Дуже сильно переживаю за нашу страну, яка б вона не була б тяжелая. За сыновей, потому что у меня у самой сын был контрактником и попал на войну на Украине. После этого психические расстройства. Я понимаю сейчас всех матерей, которые имеют сыновей, у которых они контрактники. Я очень понимаю это. Я прошу вас, ребят, просто как мать прошу. Не воюйте против народа. Там же ваши родители, ваши дети. Я просто прошу вас. Я прошу вас как мать. Не надо, не делайте этого. Остановитесь, ребята. Услышьте, пожалуйста, меня. У соціальних мережах обговорюють крик душі росіянки, яка виступила проти відправки російських військових до Казахстану. Жінка розповіла, що її син раніше служив у російській армії, був контрактником якого відправили на Донбас. Згодом він став інвалідом з ураженням психіки та зараз контрактником з СРФ більше не є. Жінка проживає на Північному Кавказі та заявляє, що не може дивитися на відправку чергової партії російських військових за мережі РФ цього разу до Казахстану. Я не можу мовчки сидіти та дивитися, як все те, що діється, заявила вона, коментуючи ситуацію в Росії. У мене у самої був син контрактником і потрапив на війну в Україні. Після цього психічні розлади. Я розумію зараз усіх матерів, у яких сини є контрактники. Я дуже розумію це. Я вас прошу дуже, як мати, прошу, не воюйте проти українського народу та казахстанського народу. Там же ваші батьки, ваші діти. Я прошу вас, як мати, не треба, не робіть цього. Зупиніться, хлопці, почуйте мене. Син не слухав і пішов на війну. Зараз йому вже байдуже, а мені з цим жити, заявила жінка. Російські окупанти розбігаються, оскільки розуміють, що їх вбивають фактично заради того, щоб президент РФ Володимир Путін і далі сидів у Кремлі і міг продовжити трохи довше. Про це заявив військовий експерт, полковник запасу СБУ Михайло Притула в етері Еспресо. За його словами, іншої причини для війни РФ проти України просто не існує. Росіяни починають потрохи розуміти, що фактично їх вбивають заради того, щоб Путін трошки довше пожив. Отака ситуація в Росії вже почалася. Це значить, що вони стануть нам друзями. Ніколи друзями вони нам не будуть, однак те, що вони зараз будуть повертати зброю проти своїх і почнуть думати про те, що їм треба якось виживати, а їх хочуть убити. Це вже реальна ситуація, пояснив військовий експерт. Він вважає, що Росія спробує примусово мобілізувати велику кількість людей. Нема куди діватися мешканцям Криму, які понаїхали, яких за різними державними програмами переселили у Крим. Там було близько 300 тисяч переселенців, а значить близько 40 тисяч мобілізаційного резерву. Його абсолютно весь загребуть, стверджує Притула. На його думку, для росіян стали знаковими вибухи у Луганську та невдала ракетна атака на Київ сьогодні вранці. Збиття всіх кинжалів, які сьогодні летіли над столицею, стверджує те, що Путін не має чим погрожувати і чим хизуватися перед своїм електоратом, тому що іскандери більше не сміються. Усе стало зовсім погано, і тепер виявилося, що у Росії король голий, тобто цар голий, він не може вже нічим погрожувати. У нього немає ніякої чудо-зброї, про яку він так багато казав. Немає кинжалів, вони не працюють. І, відповідно, з великою ймовірністю ракети, які там стоять, нікуди не полетять, тому що нема. Вони надто довго стоять, по-перше. По-друге, скоріше за все, вся їхня начинка вже давно прогнила, зазначив експерт. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!